небо, ночас близько на небо, сяйне місце сія, полочка це казальки спої, та це се явить церквена звона. Чи нам радосну вість явить стиго нам наш Божич? Ти знам, де імаш француску салату і шунку і добре віно. Позов да мало грицнем, па да заедно п'євамо зончичі, зончичі, звонеце у ночь.